вибуховими антеннами, як демони, тумани опускалися над вікнами буденними, кусками де-не-де зеленими, одітими в іні ранкові строгі нулі, клапті неба сіро-сині. Вона в розхристаній ковтині, квапливо одіті й сама вродлива, вечірня сукня в оксамиді, очі залиті, хода незграбна на підборах, боком нуль пішов у мінус, типовий скрип від кроків, її веде та не веде, практично тягне той, хто все життя від неї бубестями. Тобі вже на сьогодні стане, совість є ще, говорить їй, розводячи руками, вже не вперше. Та відвертає погляд свій від жданої нотації, на пам'ять знає хід подій у даній ситуації. Я часто проходив повз такі овації, наразі ясно, він не брав участь у нічній розвазі. Чуєш, ти скільки можна, блін? Куди тобі відносити? Ти, ну, щось типа то, да. Ось так обставини заставили стати свідком чужих драм, складати свої балади з вітром. Та звісно в мене власних досталь, чи щось дальше постать, щось так, сука, я ще раз. Ось так обставини заставили стати свідком чужих драм, складати свої балади з вітром. Та звісно в мене власних досталь, та чи в той час є постать, що стоїть осторонь, до пам'яті усе заносить. Я до своєї пам'яті усе заносить, до своєї пам'яті усе заносить. Ви врубали систему, да? Там, ну, та ладно, та ладно, та ладно.